Дімон, Тетяна, тече. Ці кадри із нагрудної камери поліцейського, видається, що вже бачили всі. На них Ігор Соботюк та Дмитро Конончук в буквальному сенсі рятують життя перехожому просто посеред вулиці у нічну пору доби. А це вже зранку ми зустріли копів рятівників в управлінні патрульної поліції. Хлопці саме здавали зміну. В нічній пригоді не бачать нічого надзвичайного, бо подібних ситуацій за час роботи вже було чимало. Пригадують, що хлопця орієнтовно 18-22 років зустріли поблизу Луцького кільця о 2 годині ночі. Було помічено чоловіка, який переходив проїзну частину на нерегульованому пішохідному переході. Він тримався за грудну клітину, підійшовши до нього, попитавши, чи все добре, чоловік повідомив про те, що має дуже сильні болі в грудній клітині. Опісля нетривалої розмови з поліцейським хлопець і зовсім втратив свідомість. Стабільне пакове. Азов, Луцьке кільце, будь ласка, швидко, терміново. Стабільне бокове положення забезпечував Дмитро, безпосередньо натиск на грудну клітину, тобто здійснення серцево-легеневої реанімації, здійснював я. Роблячи непрямий масаж серця, згадують поліцейські, хлопець тричі приходив до тями і стільки ж втрачав свідомість. Серцебиття було припинено, ну, тобто його відслідкувати не можна було, також пульс не прощупувався. Відповідно, ну, прийнято було рішення надалі продовжувати здійснення непрямого масажу серця шляхом натиснення, і відповідно після того також особа прийшла в свідомість. До приїзду швидкої поліцейським вдалося повернути хлопця до життя, проте нічого особливого у своїх діях не вбачають, говорять, що це їхній обов'язок. Героями не вважаю, тому що найбільший героїзм – то життя і здоров'я. Ну, безпосередньо в цій ситуації – це життя, здоров'я даної особи. Слава Богу, дякуючи, не скажу, можливо, якимось і нашим зусиллям, можливо, зусиллями зі сторони інших осіб, ну, взагалі цілком. Слава Богу, що все закінчилося добре, людина жива, і це найголовніше. Відео порятунку бачила також і рівненська тренерка із домедичної допомоги Тетяна Воронцова. Зауважує, що хлопцю пощастило, адже у таких ситуаціях важлива кожна секунда. Людина там могла би так і лишитися, лежати на землі, на асфальті, і просто могла далі померти. Тут був той випадок, що коли вони запрокинули голову, не почули дихання, тобто при відкритих дихальних шляхах дихання не було, і вони розпочали СЛР, тобто все зробили по протоколу. Зараз патрульні рятівники після нічної зміни йдуть по домівках відпочивати, аби згодом із новими силами берегти спокій та життя жителів міста Рівне. Вадим Мороз, Михайло Кошнерчук, Павло Стецюк. У ритмі подій.